Фізика та біологія, історія та мова – усі предмети для учнів Ужгородської та Воловецької шкіл тепер не обмежуються параграфами у підручниках та кресленнями на дошці. Участь у національному проєкті «Відкритий світ» – це нетбуки та планшети для учнів, для вчителів, інтерактивні дошки, проектори та лабораторні комплекси. Необхідно зареєструватися на сайті, це сайт formy.com.ua. Відповідно, там заповнити всі поля директору школи, відповідно, надати дані про школу, про учнів і залучитися до проєкту. За кілька місяців 6, 7 та 8 класники вже повністю опанували техніку. Кажуть, уроки стали змістовнішими та цікавішими. На уроках біології ми на інтерактивних дошках розглядаємо різні відеоролики, розглядаємо приклади картинок, бачимо, які вони є, багато інформації нової, якої немає в підручниках. Усього в рамках проекту мультимедійним обладнанням забезпечать 2000 шкіл по всій країні, які саме залежать від директорів, учителів та самих учнів. У школі обов'язково має бути доступ до інтернету, хоча б по одному, шостому, сьомому та восьмому класу та вчителі природничо-математичних наук. Ми вже надіслали певні пропозиції до Міністерства освіти і науки, і ми відібрали з усіх шкіл Закарпаття приблизно 100 шкіл, які відповідають технічним параметрам по впровадженню цього проєкту. Однак по школам є ще деякі моменти, які треба підтягнути, які треба удосконалити з тим, щоб дійсно ці школи попали в другий етап національного проєкту. Стати учасником проєкту своїй школі тепер можуть допомогти і самі учні, відзняти відеоролик про свою школу і разом з офіційним листом надіслати на портал проєкту.